Учні Тетерівської школи беруть участь у всеукраїнському конкурсі #Марафон2021. Вже виконали завдання першого етапу, створили посібник для дітей молодшого шкільного віку, правила дорожнього руху. Сьогодні ж провели інтерактивний відкритий урок. У нас тут є як і правила дорожнього руху для дітей, є перевірка їхніх знань, завдання, також є гра, яка буде всередині в книжці, вони її зможуть витягнути і також грати по правилам дорожнього руху. Ну, ось такий посібник дітворі про правила дорожнього руху. Збирали всі разом, от команда, шкільні педагоги, ці психологи, ми сідали разом і кожен казав свою думку, втілювали ідеї. І це дуже добре. Ми раніше їздили по садочках і ми передавали це все в усній формі. Зараз це ще краще, бо воно знаходиться в друкованому форматі, і це дуже добре для дітей, школярів, і ми будемо це передавати покоління в покоління. Коли червоний? Стоять. Коли зелений? Ідуть. Так, все, уважно приготувались і дивимось на світлофор. Третьокласник Олександр знає правила дорожнього руху для пішоходів, каже, цьому вчить його батько. Четвертий світлофор. А для автомобілів? Для автомобілів, молодці. Водії автомобілів повинні на нього дивитись. І останній світлофор. Для трамваю. Для трамваю. Усе легко, коли чоловічок спускається, значить це підземний. Якщо чоловічок піднімається, значить це надземний. Якщо чоловічок просто йде, значить це просто пішохідний прохід. Якщо там червоним кольором, значить не можна йти пішоходу. Якщо велосипед намальований чоловічок і кружечок червоний, значить взагалі не можна їхати велосипедом. Мені здається, що через такі от практичні інструменти, через навчання, інвестицію саме в розвиток саме дітей, можливо, і дорослі будуть краще і відповідальніше відноситись до того, яким чином вони поводяться на дорозі, як вони переходять вулицю, яким чином вони там керують транспортним засобом і велосипедом. В школі це дуже класно, в них є цілий урок для цього окремо виділений. Ну, це дуже класно, це розвиває, да, і діти більш приділяють увагу безпеці на дорозі, і це, перш за все, це їхнє життя. У школі діляться планами. Кажуть, наочність – золоте правило педагогіки. Хочуть створити біля школи автомістечко, аби навчати школярів правилам дорожнього руху. В планах у нас облаштування навколо школи автомістечка шкільного. Такого в Житомирській області ніде немає. У нас вже закуплений інвентар, світлофори, знаки, велосипеди, машинки. Залишилось трішки доріжку навколо школи покращити і нанести розмітку. Ну, ми сподіваємося, що переможемо і за ці кошти зможемо завершити автомістечко. Валентина Дорож, Богдан Дрозд, телеканал «Ескаудин».